Добрий вечір. СТН про головні події четверга, 8 вересня. У студії для вас працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у випуску. Посилити інформаційну безпеку. Парламент удосконалює процедуру застосування Нацрадою санкцій до телеканалів та радіостанцій. Київ позбувається довгобудів. Центр соцреабілітації дітей-інвалідів майже готовий до відкриття. Як тривають роботи? Лиса Старокиївська гора. У столиці вирубили частину схилу біля музею історії України. Хто спиляв понад 150 дерев? Режим тиші на Донбасі за минулу добу порушили 20 разів. Утім, стріляли не з важкого озброєння. Бойовики застосовують міномети, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку провокації відбуваються поблизу Авдіївки, на Маріупольському – неподалік Широкиного, а на Луганському під ворожий вогонь потрапляють Новоолександрівка та Попасна. Доба минула без втрат для української армії. Відносно спокійний період наші бійці використовують для тренувань. На спеціально обладнаних навчальних полігонах відпрацьовують бойове злагодження, вдосконалюючи рівень вогневої підготовки. А наступного року 5 тисяч наших військових отримають вишкіл за стандартами НАТО. Як повідомив у Фейсбуці міністр оборони Степан Полторак, про це домовились із державним секретарем Великобританії з питань оборони Майклом Феллоном. Водночас із начальником Генштабу оборони Великобританії, головним маршалом авіації Стюартом Пічем домовились про співпрацю по лінії генеральних штабів для вдосконалення процесу підготовки військ за кращими стандартами НАТО. А радником міністра оборони України став генерал, який очолював командування Збройних сил США. Призначення Джона Авізаїда стало можливим після підписання сьогодні у Лондоні нової угоди про оборонну співпрацю між Україною та США. Джон Авізаїд консультуватиме наших військових у питаннях реформ, які мають привести Збройні сили України у відповідність до західних принципів і стандартів. Посилюють також інформаційну безпеку країни. Депутати взялися удосконалювати закон про телебачення і радіомовлення. І ось у першому читанні вже ухвалили зміни, якими Нацраді надають більше повноважень щодо застосування штрафних санкцій. Якщо зміни ухвалять остаточно, то Нацрада прийматиме рішення про стягнення штрафу незалежно від того, чи застосовувалася до порушника санкція попередження. Штрафи – це більш гнучка і більш м'яка система, аніж попередження, яке існує зараз. Тому що фактично сьогодні ми маємо ситуацію, за якою Нацрада може винести одне і друге попередження, і це означає автоматичний відбір ліцензії. Система штрафів працює в країнах Європи достатньо давно і ефективно. Інформаційна атака є однією з ключових завдань і цілей Кремля – і тому всі рішення, які дозволять нам зробити більшою і вищою інформаційну безпеку, вони йдуть на користь і фронту, і держави в цілому. Київ позбувається довгобудів. Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів на вулиці Теліги планують добудувати вже до кінця року. Цього моменту чекали 14 довгих літ. Спочатку це був звичайний садочок, у перспективі ж перетвориться на потужний реабілітаційний заклад, де надаватимуть таку необхідну медичну та психологічну допомогу діткам. Наталка Біловол розкаже більше. На цей будмайданчик будівельники вперше зайшли ще у 2002-му і за 6 років майже повністю перевтілили звичайнісінький садочок у Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Утім, фінальні роботи завершити так і не вдалося через призупинене фінансування. Об'єкт відклали у довгу шафу. З 2008 року ця будівля стояла. В зв'язку з тим, що вона була не закінчена, вона почала затікати, замокати і руйнуватися. І на момент, коли ми зайшли, нам прийшлося демонтувати майже все оздоблення. Частина інженерії була розкрадена. На жаль, воно було закинуто, без господарські відносини такого привели до того, що його потрібно практично повністю переробляти. Але разом з тим ми не відмовилися від ідеї створення такого центру. Потреба міста у соціальній реабілітації дітей з обмеженими можливостями на сьогодні надзвичайно велика, тому роботи відновились з весни цього року. Аби вже з наступного особливі відвідувачі змогли отримати тут необхідну допомогу. Центр відкриє свої двері для дітей з вадами розумового розвитку, синдромом Дауна і в першу чергу церебральним паралічем, які
потребують мультидисциплінарної реабілітації. На басейн, де буде терапія в басейні, гідромасажні ванни. Я думаю, що буде задіяно якісь теплові процедури, чи це буде інфрачервона сауна, чи це буде якась інша сауна. Масажні кабінети – це те, що стосується медичної складової. Звичайно, сенсорні кімнати, звичайно, кімнати з сухими басейнами і таке інше, таке інше. Там ціла методика. Окрім медичної, у закладі надаватимуть і соціально-психологічну допомогу як діткам з інвалідністю, так і їхнім сім'ям. На денному перебуванні щодоби планують надавати допомогу близько сотні дітей. Ще 200 за місяць реабілітологи центру консультуватимуть вдома. Я сподіваюся, що тут знайде своє місце і група денного перебування, і, можливо, такий невеличкий короткий стаціонар, де батьки зможуть на якийсь час, на час відпустки, на час вимушеного відрядження, ще чогось залишити, знаєте, в таких суперкомфортних готельних фактично умовах. Я не буду казати про велику кількість, але якусь кількість дітей можна буде залишити. Аби по-справжньому перейти від закритих інтернатних закладів до повної адаптації дітей в суспільство, місто залучатиме до підготовки фахівців іноземних спеціалістів. Ми ведемо досить такі активні і позитивні перемовини з Мюнхеном. Вони в кінці вересня мають приїхати до нас в гості. Вони допомагають з наповненням, з функціональним наповненням, планують допомагати з навчанням відповідних фахівців. Це станеться вже з початку нового року, тому будівельники з роботами не зволікають. Давно демонтувавши усі хиткі конструкції, розібравши застарілу інженерію, вони уже на фініші. На сьогоднішній день всі основні конструктивні елементи закінчені. Ми переходимо до оздоблених робіт і інженерії. Наразі відбувається монтаж електрики, сантехніки, ліфтового обладнання. Загалом на сучасний реабілітаційний центр місто знайшло понад 50 мільйонів гривень. 14-річна історія довгобуду, на який так довго очікують особливі дітлахи, має завершитись у грудні цього року. Наталія Біловол, Віталій Воротняк, телеканал Київ. СТН стежить за розвитком подій довкола конфлікту, що виник між активістами, котрі проти зведення багатоповерхівки у Святошинському провулку, та її забудовником. Наш кореспондент Юлія Почивалова поїхала на місце події, щоб дізнатися, що там відбувається зараз. А поки ми очікуємо від неї інформації, покажемо глядачам матеріал про події, що відбувалися напередодні. Близько 10-ї вечора люди знову зійшлися на збори і доволі спокійно спілкувалися з представниками будівельної компанії. Ввечері середи на подвір'ї будинку номер 2, що у Святошинському провулку, майже нічого не нагадує події минулої ночі, крім знахідок працівників на будмайданчику. Покажіть, чим нас вчора бросали. Попри пізню годину, неподалік майданчика доволі гамірно. Активісти знов вийшли на зібрання. Долучилися до них і представники забудовника «Київміськбуду». Разом вирішують, як надалі уникнути непорозумінь. Я можу вам сьогодні сказати про те, що давайте формувати групу. Одне із головних питань, що турбує активістів – створення дитячого садочка. Представники компанії запевняють, мають змогу облаштувати його у майбутньому будинку. Законодавець передбачив компенсаційні норми. Тобто у нас є така практика будівництва, коли в домі садик. Перші кроки до конструктивного і, головне, спокійного діалогу вже зроблено. І хоча у будівельній компанії неодноразово запевняли, готові почути громаду, вночі представник Київміськбуду особисто задекларував це ще раз перед активістами. Він пообіцяв завтра доложити руководству о ситуації. І також ми услышали его обещание о том, чтобы продолжить нормальный цивилизованный диалог. И мы ведем цивилизованный диалог, чтобы прийти к компромиссу, всем было жить нормально и громаде, и чтобы город развивался. У будівельній компанії теж впевнені – столиця має розвиватися, тож докладають до цього і своїх зусиль. Хоча ситуація, що склалася на Святошинській, поки що розвитку аж ніяк не сприяє. Дуже шкода, що не розібравшись, чи є законна документація на будівлю, беруть участь в цих акціях народні депутати, які прикриваються військовими батальйонами. На одному із наших будівельних майданчиків «Київміськбуду» відбувається така акція. Її ніяк, крім рейдерського захоплення, не назвеш. Але розбиратися, хто за неї проплатив і хто буде відповідати – це не наша справа. Займатися буде цим компетентні органи. Водночас у Київміськбуді відкрито демонструють усі рішення і дозвільні документи на зведення висотки на вулиці Святошинській неподалік одноіменного провулку. А закиди про невідповідність адреси насправді мають дуже просте пояснення. На земельній ділянці відсутність будь-яка нерухомість, яку би можна було ідентифікувати за номером, тому ідентифікується виключно земельна ділянка, яка має чіткий кадастровий номер, яка розташована саме в тому місці, де ми знаходимося, яка актом прийому передачі була передана від міста власника землі до орендодавця. Звідки виникли такі речі? На мою думку, це єдина спекуляція, яку могли придумати
зацікавлені особи. У будівельній компанії сподіваються на конструктивне вирішення конфлікту, винятково у правовому полі та без впливу політичних чинників і спекуляцій. Юлія Подшивалова, Олег Борщевський, телеканал Київ. Кардинально осиротіла Старокиївська гора. Частину дерев на схилі біля Музею історії України просто вирубили. Хто дозволив спиляти зелені насадження, з'ясовували наші журналісти. Ще кілька днів тому з довжчинистої алеї височили клени та верби. Нині тут одні пеньки і колоди. Частину спиляної деревини уже вивезли. Бачила, як невідомі вирубували схил Ярослава. Дівчина одразу забила на сполох. Ми будемо захищати старі дерева, які, ну, ми зв'яжемось якби з дендрологами, у нас є контакти. Дізнаємось, чи це дерева, наскільки вони хворі, чи можна їх пиляти. Якщо вони, у нас буде якби висновок, що вони можуть стояти і далі не загрожують життю і схилу, то ми будемо старі дерева відстоювати до останнього. Ситуацію поділилися з іншими активістами. Вони розповідають, замість чагарників і самосіву тут спиляли великі дерева. Невідомі лісоруби запевняли людей, що реконструкція місцини відбувається за проєктом початку 80-х. За ним верхівка Старокиївської гори залишається без значної кількості зелених насаджень. В людей більше питань, ніж відповідей. Жодного плану з чіткою кількістю дерев, чіткою специфікацією ніде на території немає. Тож, чи можливо таким чином приходити на територію, здійснювати розпили і казати, що це повернення до проєкту 80-го? І чому саме ось зараз і тут, якщо ми повертаємось, чому немає також цього публічного представлення проєкту? Цю територію обслуговує комунальне підприємство з утримання зелених насаджень Подільського району. Керівництво місцевого зеленбуду запевняє, документів на вирубку ніхто не надавав. І додає, за останні 5 років це перший випадок масового знищення зелених насаджень у районі. На сьогоднішній день УКП УЗН Подільського району, який відповідає за цю територію, немає документів, які підтверджують законність цієї вирубки. За нашими підрахунками, 163 дерева. Тут були, точно знаю, що верба, інші дерева в нас зазначені в акті. У нас є акт зеленбуду на 54 дерева. До кожного дерева ми відносимося дуже відповідально. І дійсно, ми робили дещо з деревами, але не таким варварським методом, як я почула. 163 чи 54. Втім, від масштабної вирубки ініціатори проведення реконструкції території Музею історії України та схилу Старокиївської гори відхрещуються. Кажуть, і не думали нічого розпочинати, адже ще не отримали розпорядження на вирубку дерев. Після того, як до дозвільного центру подали акти від Київ Зеленбуду. Той дозвільний центр оформлює певні документи і виходить розпорядження Київської міської державної адміністрації. Невдоволені скандалом навколо розчищення схилу і у самому музеї. Кажуть, до цього процесу не мають жодного відношення, адже то не їхня територія. Втім, задоволені, що нині відкриваються чудові панорами на Поділ і Оболонь. Люди йдуть сюди милуватися Києвом, Старокиївська гора. До музею заходять одиниці з тих, хто прийшов на Старокиївську гору. Люди йдуть помилуватися Києвом, тому це треба було комусь з міської влади зробити вже давно. І активісти, і керівництво музею, і ініціатори реконструкції визнають, розчищення схилу – медаль на два боки. На першому – повернення оглядових майданчиків, зворотній бік – випилювання дерев. Наразі проведуть розслідування, щоб викрити тих, хто вирубав дерева, не маючи усіх документів, а також ще раз підрахують вже спиляне. Результати обіцяють оприлюднити уже найближчим часом. Богдан Бернанко, Вячеслав Венеціанський, Андрій Гехеля, телеканал Київ. Капітальне оновлення триває у парках Трудової слави та Юність. Там замінюють асфальтобетонне покриття, озеленювачі відновлюють газони, висаджують дерева та кущі. А ще встановлюють нові лави та урни і облаштовують дитячі майданчики. «Київзеленбуд», нагадаємо, поставив за мету оновити цьогоріч 70 міських парків та скверів. Ось такий четвер на цю годину. Все, що відбуватиметься у столиці далі, знайде місце у випуску СТН о 21-й. А далі місце в ефірі традиційно займає програма «Столиця». Лейла Мамедова з нами на зв'язку і зараз проанонсує теми сьогоднішнього вечора. Дякую, Лілія. Дійсно, ми переймаємо естафету. Розпочинаємо вечірній ефір на телеканалі «Київ» в програмі «Столиця». Попереду 3 випуски. Після 8-ї традиційно у нашій студії народні депутати і експерти. Зараз же, одразу після новин спорту, ми поговоримо про децентралізацію. Глядачі просили, щоб ми більш детально про це поговорили. І не лише про те, які законопроекти найближчим часом будуть виставлятися і пропонуватися народним обранцям для голосування, а взагалі, щоб ми поговорили, наскільки це важливо для країни. У нашій студії буде перший заступник виконавчого
директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. З ним, власне, будемо говорити детально про децентралізацію. А вже після 8-ї поговоримо про сьогоднішній день у парламенті. Сьогодні попрацювали депутати, навіть є важливі рішення, за які голосували. За що проголосували депутати, поговоримо. Тому прошу, шановні глядачі, одразу після новин спорту долучайтеся до ефіру і програми «Столиця». Будьте з нами. Дякуємо, Лейлі. Тільки старт, а вже й нагорода. Наші паралімпійці таки найкраще. Євгенія Золотоверха розповість, хто здобув для України першу нагороду. Новини спорту за кілька секунд. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Паралімпіада щойно стартувала, а українці вже з медалями. Бронзову нагороду завоював Роман Данилюк. У змаганнях зі штовхання ядра він показав найкращий результат сезону – 15 метрів 94 сантиметри і повторив його досягнення у стрибках у довжину у класі Т-11 серед тотально незрячих спортсменів Руслан Катишев. Українець застрибнув на 6 метрів 20 сантиметрів. А от чоловіча збірна України з баскетболу, на жаль, зазнала поразки. У третьому турі кваліфікації Євробаскету-2017, поступившись на виїзді команді Словенії. Гарний рух м'яча і пристойний відсоток з гри дозволив господарям заволодіти ініціативою і на першу перерву піти з 8-очковою перевагою. Євген Морзін вперше у цьому відборі використав здвоєний центр в особі Пустового та Кравцова з Фесенком. Однак м'яч часто не доходив до наших бігменів через перехоплення господарів. Головною проблемою для українців була гра на своєму щиті, а саме 10 підбирань, які виграли словенці в атаці. Маючи 9-очковий дефіцит на початку другої половини, збірна України швидко дозволила суперникові отримати більш комфортну двозначну перевагу. Аби відігратися, сплеску активності у четвертій чверті гостям забракло, проте скоротити відставання і програти у підсумку лише 7 очок нашим хлопцям вдалося. 77-83 наступний матч збірна України проведе на виїзді 10 вересня проти команди Болгарії. І сьогодні в КМДА вшановували найкращих спортсменів та тренерів столиці. Відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту. Атлети, які захищають на спортивних аренах світу честь Києва, цього року здобули 3 золоті нагороди чемпіонатів світу, 4 титули чемпіонів Європи, а на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро на їхньому рахунку золото, 5 срібних нагород та бронза. Впродовж 2 тижнів, що минули після повернення наших героїв з Олімпіади, вони вже побували на чималій кількості прийомів. І хоча велика кількість уваги дещо втомлює, все одно отримувати нові нагороди, відзнаки завжди приємно. Завжди приємно, коли куди-то, як-то, щось десь ходиш, десь щось хороше говорять, десь награждають, десь, ну, всі такі мероприятия. Для нас на сьогодні завдання номер один – забезпечити усім необхідним наших спортсменів і вирішити ті проблеми, можливо, які в них є. Це питання, які пов'язані, можливо, з житлом, можливо, з отриманням земельних ділянок. І, звичайно, усім ми також виділили кошти саме в якості фінансової допомоги, підтримки для того, щоб у них був стимул і мотивація і далі працювати саме в спорті, в київському спорті і прославляти наше місто. Ну, а наразі це все. До зустрічі.